«Сцена» з Альбертом Цукренком. Слухайте в ефірі «Радіо Земля» та в подкастах на сайті OFR.FM. Привіт, мене звати Альберт Цукренко, це програма «Сцена» і це наш перший відкритий ефір. Що значить відкритий ефір? Це значить, що ми транслюємо, і музиканти грають не тільки для радіослухачів і фейсбучної аудиторії, але і для живої аудиторії тут, в 32 Jazz Club. Покажіть, що ви є тут. От, і наш перший гість, наші улюбленці з Гудаки Village Band із закарпатського села Нижнє Селище. Вітаємо на сцені. Так, нас тут дуже багато сьогодні. Ми вже робили ефір з гудаками, і у нас така була розлога, довга бесіда. Цього разу ми будемо говорити менше, буде більше музики. Я задам тільки найголовніші питання. Нижнє Селище, а Верхнє Селище, як вони реагують на ваш успіх? Чи там є їм чим відповісти? Верхнє Селище пропало десь в темрях времени. Ага. Да. Тобто залишилось тільки? Ага. Да, неизвестно сегодня, где он находится. Это большая загадка. Коли минулого разу я вас презентував в програмі, я казав, що ви виступаєте регулярно на Заході, це так і є, і що майже не виступаєте в Києві. А за ці пару місяців дещо змінилося. Ви зачастили в столицю, у вас вже було два концерти відкритих, так, великих, і один такий невеликий, закритий. Для чому? Що змінилося? Чи достигла публіка столична? Чи у вас, може, з'явився якийсь талановитий менеджер? Менеджер у нас прекрасний. Не, ну, не в цьому вопрос. Вопрос в тому, що ми чуємо, що Україна готова нас приймати. Нас приймати. У нас є така як чувство, хоча ми поки займаємося в Україні благотворительно діяльність, ну, ми думаємо, що через кілька концертів, ефірів і так далі, що можемо і пора показати українцям, що є в Україні така музика. Власне, українцям українську музику, як не думав, от, да? Ну, бідні не знають, що є таке. А в ось два останніх концерти в Києві проходили в дуже різних місцях, на різних майданчиках. Caribbean Club і Closer, так? Yeah. Caribbean – це такий, ну, такий кабаре, де пізно ввечері багаті чоловіки знайомляться з ефектними жінками. А там Closer – це такий клуб нічний, електронний, там, де, кажуть, навіть наркомана можуть зустріти вночі. От, вам для вас є якась різниця, де виступати? Ну, та саме майданчик. Ну, для нас це не столь важливо. Нам важливо, щоб були умови, акустика, що дозволяє нам грати, щоб в основному місто, кожне місто має свою карму, свої люди, які приходять. Нам в Closer понравилося, тому що там така атмосфера європейська. Ми були неділі до цього в Амстердамі і чувствували це схоже, реально, да? Реально як вдома. В Амстердамі у нас було десь 3-4 рази більше людей. Ага. Ну, атмосфера теж була хороша, і так що норм. Нам все, кроме якихось там адміністративних зданів, ага, підходить почти. Тобто в мерії ви поки що виступати не будете? Нас туди не сильно тянуть. От ми говорили про те, як українці сприймають таку музику, яка, ну, з сильним фольклорним елементом. Є такий дивний феномен. На Заході відомі, в основному, ну, більш відомі і популярні українські гурти, які от справді мають цей фольклорний елемент в собі, там Даха Браха, Онука там недавно вистрілила з цими з українськими такими мотивами в музиці. А при тому тут якось дуже мало таких гуртів, насправді. Я не знаю, на один такий гурт, як ваш, буде, мабуть, там 300 якихось індії, поп, англомовних гуртів. Чому так, от як ви вважаєте? Я думаю, це ще наслідство Совєтського Союзу, який корново істортив фольклорну музику, народну музику, яку перетворив в якусь там
карнаваль, чароварщина, и как это еще звать, она очень, это, они специально сделали все, чтобы унизить народную музыку. И как-то это зеркально еще выходит, ну, не будем говорить о тех коллективах, кто пользуется именно, ну, что начиналось из 90-х годов, кто там из роковых музыкантов начинал пользоваться народной музыкой, для меня там выходит почти такая же пошлость, как с тем, что делают эти как бы админресурсы. Юрій, от ви колись були Юргеном Крефтнером, а потім стали Юрій Буковинець. Я таке почув від ваших друзів, що ви анархіст. І я вже собі нафантазував таку історію авантюрно-романтичну, що ви такий політичний радикал, який ховається в на Закарпатті. Якщо тут нас слухає СБУ, я оружем не дружу. Я радикаль, я в житті радикаль. Да, я відказався. Потім мені друзі сказали, що нічого такого насправді не було. Що ви, я для себе радикаль, але не для других. Я не настаиваю, кому-то не хочу нав'язати свої мислі. Як взагалі це проявляється, ну, в вашому житті, впливає на ваше життя, ваші політичні погляди? Ну, тим, що я живу в комуні. У мене нет личної собственності. Комуна там в селищі, да? Да. Ух ти, цікаво. У мене нет своя машина, допустим, я не хочу, щоб була у мене машина своя. У нас є машина для колектива, вот така я. Класно. Дуже цікаво. Оці ось костюми на вас. Як ви їх, де ви їх знаходите? Бо я, наприклад, не уявляю, де такий розкішний червоний бордовий костюм можна купити от зараз. Це якісь, я не знаю, вінтажні речі, чи хто вас вдягає? Очень актуальний вопрос. Ми 3 роки тому грали на показ моди Вікторії Грис. Дівчинки наші одягли Вікторія Грис, і зараз вже повторний раз. Ми тоді, коли ми працювали на тому показі, нас одяг її товариш Льоша Залевський. А тепер уже ми починаємо працювати з звісною київською дизайнеркою Леся Потока. Щоб нам просто треба вийти із цих всіх стереотипів. Нам не треба якісь там народні костюми. Іноді буває таке іменно за границею, що українці приходять, а де ваша вишиванка? Скажуть, ну фу, нам вишиванки не треба, щоб показати, що ми автентичні. У кого є, не вистачає автентичності, може йому треба куди вишиванку. А нам наоборот, нам треба показати, що це у нас актуальна музика, вона всемирна, актуальна. И она, ей не надо какой-то там, ей не надо закрывать в каких-то музейных образах. Добре, у мене тут ще записано багато питань, але я думаю, що люди вже хочуть послухати ваші пісні. І ми домовлялися про 6-7 пісень, але якщо це залежить від вас, якщо ви захочете попросите, то буде більше. Гудаки Village Band на сцені 32 Jazz Club в програмі «Сцена».
один, ти боюся, дуже дівка Маруся. Мы дальше играем. А мы дальше играем. Так вот, это мы, я только расскажу вам о чем. Мы, это все как абсолютно естественный процесс свадьбы. Мы считаемся в первую очередь свадебным музыкантом. Ходили мы по улице, молодой до молодицы, встречались там, ездили фуром, но всяким транспортом, который нашлись. И пели уже в двор у молодицы вот этой песни. А сейчас еще по ходу вы слышите, кто понимает, надеюсь, есть, что еще ходим мы из всей той сотен человек, свадебная компания по улицам.
сказала, що мій дар, та й плем'я та наш, а ти гробу дале. Сейчас я ж люблю розказати о том, який у нас прекрасний закарпатський Мара-Морож. Мало тих, хто знає в Україні, що є такий край Мара-Морож, і ще менше, хто знає, наскільки він багатий на плани культури, на плани влияння різних етносів, які жили, і так можна сказати, і навіть немножко гордиться, хоча я там не родной. Но гордиться це тим, що люди там в основному завжди жили в хороших отношеннях між собою. Неізвісно о каких-то прогромах. Вони скорее шутили одне у других. Вот. І так виходить, що вони знають пісні навіть других етносів. Вот. І так ми недавно починали розширити наш репертуар. Зараз Віталік нам показує, як це звучить. Дело мало, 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 мадеби. Да-да-да-да-да-да. Ай, ла-да-да-та-да-да-та-да-да. Киш пособ роки на неке млемені. От кінеці посоть мекерешені. Си посонок мексок тетні оланя. És lennék boldog ember végre már. Sziposzonnak megszöktetni a lányát. És lennék boldog ember végre már. Tilegéje, de popai, de popai. Rengen gyönge, sugar, seje, sétálani. Kanadika, flesseje, ke sugar, de. Lacsamo klas lažo vas terte olale, Kanadika fleše jake šukarde. Lacsamo klas lažo vas terte olale, Delo malo, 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 ma te te, Dega da de, ja da da de, Aj da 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 Кіна неке млемені, от кінеці посоть мекерешені, сі посонок мексутетні оланя, і шилених бодлок ембер вігрема, сі посонок мексутетні оланя, і шилених бодлок ембер вігрема, ти легея попа іде попа і, тренген йонга шуга шея шейдалені, Lachamo glas lažo vas kerte olale, Kanadika fleše jake šukarde. Lachamo glas lažo vas kerte olale, Delo malo, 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 mate te, Dege de de, ja da da da, aj la da da, da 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 da, Da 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 da, Delo malo, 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 mate te, Dege de de, ja da da da, І
тем же, в таком же плане продолжаем. Пришли на нашу свадьбу, допустим, несколько семей наших соседей мадьяр. У нас вообще-то, чтобы вы не думали, бывает всякая травля сейчас, что ну, масс-медиа любит распространять негатив. У нас в Закарпатье отношения между так этничным украинцем и венгрием прекрасны. Не ошибаетесь. Thank you.
Майдана, думарі по білені повинні погуляти. Майдана, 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 я тебе поцілую, бо ти знала май. Ла-ла-лай, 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 ла-ла-лай. Дальше идет. Ну что вам перевести? Мне есть привычка перевести для посетителей концерт. Но слова, то, что мы поем, насколько мы находимся в Украине, я считаю, вы все понимаете. Так что о чем вам рассказать? Очень, у наши слова, наши песни, они все очень старые. Мы их ничего там не придумали. Только мы их подаем так, как мы чувствуем. Вот в этом разница.
Цимборик і Придуричко. А як я йому? Що сяді, бро? Розкажіть, що там? Дай його сьогодні. Дай його сьогодні. Небольша перестановка. Перестановка в прямом ефірі. Геніально. Застольні пісні «Позно на свадьбі».
Ай, по своєму росту, по своєму росту. Ай, бреду річку, бреду, добра він до моря. Ай, мамко моя солоденька, де є моя доля? Ай, де є моя доля, де є моя доля? Цвіт кушу із яблочка, вежу попут плоти. Цвіт тяжко забуваю за давненьки роти. Ай, за давненьки роти, за ми вам покажемо ще один з тих блоків. Ви розумієте, що у нас на свадьбах музика так, що теж не концерт. Ми взагалі, по ідеї, не концертні музиканти. Так що один танець, як ми зараз вам покажемо, він длиться хоча 25 минут, 30, поки люди танцюють. Танцюють все, як кажуть. І старі, і молоді. І поки вони виходять в такий транс, ми не повинні зупинитися. Значить, у нас все-таки якийсь там чуть-чуть закращений варіант. І починаємо теж з такої ж пісні, що розкаже долі молодої дівчинки, яку не видали замуж, да, куди хотіла. Не за того. Так, ви все розумієте. Плетит веночка, барвиночок у
сядуй на коника, і конику лиць синя, синя, і коцикай золоту мій, коніку синя. Коцикай золоту мій, коніку лиць синя. Подай цигу, вода взяла, коні приму, ліла, ліла, вися цилька, й головочка, й мою бися цилька й головочка й мою її лишила. Не треба ня збиткувати, не треба ня бити-бити, бо я прийшов до дівчина і піпу запалити. Бо я прийшов до дівчина і піпу запалити. І вода йде, вода йде, і вода йде, вода йде, дайде. Бо не знаєш, легінику, і де тя біда найде. Бо не знаєш, легінику, і де тя біда найде.
Долавала сюрести, а молока піти, що давала на череві колачі місяти. Ай, віді, каже, віддам, нарідувався, на маріці біли віця і набідувався. Що це будемо грати? Як ви вважаєте? Да. Пожалуйста. Так що, я пропоную, ми граємо жидуку і потім третій танець. Такий у нас варіант. Може, я гуцульку? А надо для вас є мікрофон, доктор. Так. Історія наших предків музикантів, дайте для вас мікрофон, будь ласка. Наших предків музикантів у нижньому, в наших краях, в основному, сільські музики були євреям. Ну, недавно, дві покоління тому. Плюс ці, ви розумієте, що така корчма? Я думаю, ви розумієте. Ну, і їх теж держали євреї. У них йде зараз річ. Річ в тому, що ми тепер вам поємо.
Урвалася струна, що мать файно гула. Удається то та дівка, що мать файна була. Удається то та дівка, що мать файна була. Оля, Катя, Василь, Віталій, Володимир, Володимир, Михайло, Сергій і Юрко. Юрко, із, дякуємо. Екзотичного, таємничого, культурно і етнічно дуже різнобарвного, але дуже дружнього Закарпаття, Гудаки Village Band. Ще раз, ова. Дякую. Дякуємо, Альберто. На біс, на біс. На біс. Ну, так за п'ятий, напевно. П'ятий не було. Давай. Невеличкий танець. П'ятий, п'ятий. Самий, самий. Давай, починаємо. Начинай.
ціля кучерява, ціля кучерява, не розпіся коло цілі, що я натіяла. Сцена з Альбертом Цукренком. Слухайте в ефірі Радіо Земля та в подкастах на сайті ofr.fm.